Ось вони – обновки Хмельницької міської станції швидкої допомоги. Два «Соболі» з новою апаратурою. Їх виготовили у Росії. Для потреб швидкої переобладнали вже в Україні. Сьогодні ми отримали два нових автомобілі. Я думаю, що це також покрасить роботу нашої служби. По відгуках водіїв, які їхали на цих машинах, гнали їх з Києва. Машини непогані, гарні машини. З іноземними двигунами, швидкісні. Обладнання також для них закуплено вже на 60 тисяч. Останній раз автопарк на швидкій допомозі міста Хмельницького оновлювався наприкінці 2007 року. Тоді тут отримали 4 нові машини, теж «Соболі». Нинішні автівки відрізняються більш потужним двигуном від відомого світового бренду «Крайслер». Оцінити переваги нового «Соболя» вже встиг Петро Грудецький, водій із більш ніж 30-річним стажем. Машина хороша, двигун хороший. Я гнав її з Києва. Вона себе веде і на дорозі тримається, і двигун хорошо робить, і швидкість розвиває, і на прийоми став. У нових автівках також вдосконалена сирена, салон обладнаний обігрівачем. На одній машині працюватиме звичайна бригада, на іншій – кардіологічна. Втім, служба потребує постійного оновлення автопарку, визнають посадовці. Навантаження на санітарний транспорт тут просто шалене. Машини на швидкій і зношуються швидко. Я думаю, що на перспективу в нас 18 бригад, як мінімум треба ще буде 10 машин. 10 машин, щоб оновити повністю парк, тобто, щоб ми були впевнені. Ці автівки марки «Соболь» можуть розвивати швидкість до 170 кілометрів на годину. Важлива деталь, зважаючи на нові вимоги. З 2010 року швидка має доїжджати до хворого у місті всього за 10 хвилин. Світлана Сафіна, Віктор Кривий, Подільська панорама.